Україна переходить на цифрове мовлення для того, щоб українці мали сучасне ефірне телебачення. Реформа не стосується глядачів, які користуються кабельним супутниковим інтернет-телебаченням. Користувачі ефірних телевізійних антен мають підготуватися. Підготуватися просто. Підключіться до кабельного або інтернет-телебачення. Або купіть перетворювач Т2. Або придбайте новий смарт-телевізор з декодером Т2. Або встановіть ліцензоване супутникове обладнання. Підготуйтесь або втратите улюблені телеканали.